Не лади з теплопостачанням? Скарги від абонентів комунальники приймати готові. Сьогодні на засіданні виконкому керівник підприємства «Бориспільтепломережа» Володимир Палінка відзвітував про оцінку рівня організації роботи із зверненням громадян та надання послуг за минулий рік. Для прийому громадян у «Бориспільтепломережі» відкритий розрахунково-довірний відділ, на базі якого працює інформаційно-довірковий центр. Також розроблені картки по наданню послуг населенню, їх розроблено 12 карток. Організовано 3 робочих місця для прийому громадян. При великій напливі громадян збільшується кількість робочих місць до 5. Звіт члени виконкому прийняли. Проте керманичі міста дали завдання тепловикам розібратися з графіком постачання гарячої води. В теплому крані у бориспільців вода має бути цілодобово. З побажаннями керівників міста начальник тепломереж погодився. Однак зазначив, що для цілодобового водопостачання гарячої води треба встановити економічно обґрунтований тариф. Тепловики навіть пропозиції до інспекції з контролю за цінами відправили, але відповіді досі нема. Я розумію, що по лічильникам не було проблеми населення, скільки взяв води, скільки заплатив. Але в броварах подається вода? Цілодобово. Цілодобово? Ми готові подавати, то есть, в принципі, по тарифам броварів. Ні, ми не можемо по тарифам. Чому? Ми повинні свої розрахунки провести. Ні, ну свої розрахунки, але вони повинні бути, я думаю, що однакові, що в броварах, що в Переяславі, що в Бориспіль. Не може у нас, наприклад, бути 3 рази більше, ніж друге рішення, прийняте виконкомом, стосувалося молодіжного парламенту. Як доповіла начальник відділу у справах сім'ї та молоді Наталя Погребна, це питання щодо зміни статуту. Один, що молодіжний парламент міста Борисполя – це незалежний самоврядний консультативно-дорадчий орган, який об'єднує актив учнівської, студентської та працюючої молоді міста Бориспіль. І пункт 1.2. Роботу молодіжного парламенту координує відділ у справах сім'ї, молоді та спорту виконавчого комітету Бориспільської міської ради. В пункті 3 членство в парламенті ми прописали такий пункт, що кількісний склад молодіжного парламенту визначається установчими зборами на підставі протокольного рішення, які організовує та проводить відділ справ сім'ї, молоді виконавчого комітету Бориспільської міської ради. Крім того, на розгляд міськвиконкому громадська рада з якості представила підсумки роботи щодо конкурсу «Лідер якості 2010». Деякої складності оцінювання додало те, що учасники конкурсу надають послуги чи виготовляють продукцію в різних сферах. Тому основним критерієм оцінювання було прийнято ступінь корисності товарів і послуг мешканцям Бориспіля, їх рівень якості, рівень соціальної захищеності працюючих на підприємстві наших співгромадян, презентація міста на теренах України. За словами мера Анатолія Федорчука, в топ-100 найкращих міст України за якістю життя Бориспіль посідає друге місце. Звичайно, що в реальному еквіваленті, якщо говорити про якість життя, ще дуже-дуже далеко, але можете собі уявити, яка якість і рівень життя в інших регіонах України. Це не означає, що ми повинні зупинитися на досягнутому. Але те, що багато в цьому сенсі дуже зроблено, нам би ще тільки духовність підняти і культуру нашу, щоб ми не ламали, не трощили і не перероблювали 101 раз і не витрачали додаткових коштів. Тоді ми жили б ще набагато якісніше. Окрім перерахованих вище, члени виконкому розглянули ще питання про надання державної соцдопомоги малозабезпеченим сім'ям та призначення житлових субсидій, про проведення конкурсу та розірвання договорів з перевізниками, про встановлення дорожніх знаків. Всього на засіданні виконкому прийняли рішення майже по 60 питанням, а також відзначили юних боксерів, що завоювали 5 перших та 2 других місця в 9-му турнірі пам'яті Вадима Курилова. Аліна Гусь, Катерина Давидова, новини телеканал «Бориспіль».